Цієї ночі пожежники врятували з вогню чернівчанку. Зайнялася квартира в триповерховому будинку на вулиці Шилера. Сильний запах диму відчули сусіди, викликали рятувальників. З житла вогнеборці вивели господарку, жінці 68. За інформацією фахівців, причина пожежі – порушення правил експлуатації електрообігрівальних приладів. По прибуттю за вище вказаною адресою було встановлено, що загорілася житлова кімната на першому поверсі. Було ускладнене сильне задимлення. Ускладнювало гасіння пожежі те, що було багато сміття в даній квартирі. Практично неможливо було прийти, і двері відкривалися лише частково. Жінку знайшли біля входу в квартиру власної будинки. А так як було сильне задимлення і житлової арки будинку, тому було врятовано одну дану жінку, власницю цієї квартири. Її було передано в руки швидкої медичної допомоги. Загалом за добу буковинські рятувальники ліквідували 6 пожеж та врятували 2 людей. Так, 19 грудня в місті Хотині чоловік ледь не загинув через сильне задимлення в квартирі. Власник житла поставив розігріватися їжу, а сам той час приліг та заснув. Від вогню загорілося ганчір'я біля плити. На момент прибуття рятувальників чоловік спав і не зрозумів, що трапилася пожежа.